ви саме зараз ведете боротьбу? Проти чого таке у вас основна налаштовка? Я вам хочу сказати, що в нас в країні настільки високий рівень корупції, що ти деколи шокований від того, ну, за що братись. Тому що всюди багато, в кожному районі, в кожній області, в кожному маленькому містечку, і в Золочеві, і в Яворові, і в Жовтні. Але ти розумієш, що зупинятись не можна, і треба хоча б якісь ін'єкції робити. Але цій країні потрібні системні зміни. Ми завжди країна живе персоналіями, Порошенками, Януковичами, Ющенками, Яценюками. Країна повинна жити законами і правилами. Якщо закон написаний, його мають всі дотриматися. Його вже міняти не потрібно. Для чого тут сидіти, вибачте слово, по 2 тижні і приймати таку кількість законів, якщо їх ніхто не виконує? Бо тому що це є просто, розумієте, таке саботування державності, я називаю. Тому я впевнений, що будуть парламентські вибори, будуть президентські вибори, і тоді свідомість має людей вже дійсно докорінно мінятися, вони мають вибирати, ну, вже щось правильніше, не старої системи, а вже когось нового, якихось людей таких технократичних більш. Тоді ця держава буде змінюватися. Поки ми будемо набирати от таку от і не робити висновки з того, що ми робимо, нічого не зміниться. І ми просто будемо тратити час, і як Майдан показав, будуть гинути люди. Ну, цього не можна допускати, це треба вже зупиняти. Треба розвиватись, ставати багатим, а не вічно от борсатись в тому всьому і казати бідні, бідні. Та ми не бідні, ми просто в деяких моментах, вибачте слово, дурні.